це питання є для нас критичним, ну, я вважаю, критичним, тому що йдуть туди освічені, грамотні, полі юридичні люди, перспективні, тільки кількома мовами, не тільки польською, а й англійською, в першу чергу. З цього приводу Елла Мар'яновна Лібанова написала роботу Директор Інституту демографії, що практично український потенціал вичерпаний. Да, і якщо не помиляюся, там на 50 років вперед він вже вичерпаний. Тобто ми повинні зосереджуватися на свої внутрішні проблеми, свої внутрішні аспекти, вирішити економічне питання. Але я відвікусь від доповіді. Справа в тому, що ця вісь багаточорноморська, вона якраз нам дозволить інтегрувати нашу економіку в європейську, і не тільки європейську, а в східну економіку, і дозволить нам отримати реальні дивіденди. Ну, прикладом, на жаль, таким негативним є МТК. Це Одеса-Бродо-Данськ. Проєкт, польська сторона його активно підтримала, було три проєкти, всі були затверджені, виділені великі кошти. На жаль, проєкт був закритий. Підставою до цього закриття було те, що не було гарантованих поставок Каспійської нафти. Хоча в Чорному морі постійно знаходяться танкера, це не є проблемою. Росія провела активну інформаційну кампанію з дискредитації проєкту, з дискредитації самої ідеї, можливості постачання Каспійської нафти, що якоби вона потрібна в Європі. З дискредитації польської сторони, коли почали розповідати, що ділянки, про яких проходить цей нафтопровід, вони вже є приватні, їх ніхто не викупить, не можна буде добувати. Ну, проєкт закрився, хоча він був перспективний, як і для України, для Польщі. На відміну цього є такий проєкт «Вікінг», якщо хтось знає, поїзд Клайпіда-Мінськ і Лічовськ, ну тепер Чорноморськ. Ось він успішно їздить, контейнерні перевезення здійснює. Цей проєкт продовжується, вже є там плани по продовженню його до на Румунію і Болгарію. Ця частина на північ може стати частиною великого шовкового шляху. Вже в 15-му році запустили поїзд, якщо знаєте, до Китаю доїхав і назад повернувся. Ну, виникли проблеми з його наповненням. Але сам шлях є. Цей шлях вибраний саме тому, що Росія заборонила, ну, зробила просто нестерпні умови транспортування через територію Росії в Китай. Тобто Росія робить нам проблеми в великих проєктах, де вона може нам створити, де вона може провести інформаційну кампанію, провести якісь заходи з дискредитації. В той же час, я вважаю, перспективним є саме малі проєкти. Зелена енергетика, відновлювана енергетика. Просте питання, наприклад, сміття у Львові. Я думаю, що польська сторона могла б підключитися і вирішити цю проблему. Проєктів багато. Насамперед, в тих економічних, енергетичних умовах, які знаходиться Україна, проєкти саме з відновлення і електричної енергетики були перспективними. І для Польщі, яка в свій час провела великі дослідження, наприклад, сланцевий газ добувала, там понад 1000 цих свердловин. Вони шукали сланцевий газ, пробурили. Литва, яка проводить децентралізацію в велике утворення нових громадських, нових сільських об'єднань. Це теж на великий досвід. І співпраця в таких малих проєктах, вона якраз була нам ефективна. І я вважаю, що всі напрямки, і стратегічні, і малі, мають перспективу. Єдине було би бажання би обох сторін. Я думаю, що фінанси для цього знайдуться. Недавно дізнався, є програма 16+1, Китай її організував, перша конференція була в Варшаві в 2012 році. Китай виділяв на
на проекти, саме на проекти якраз інфраструктури, енергетики, для значні кошти. Можна знайти кошти для таких проєктів, можна працювати. Я вважаю, тільки спільне наше бажання і наша воля, в тому числі владних структур, в першу чергу, дозволить нам досягти успіху і розвитку. Дякую, шановний.